вітаю в ефірі програма «Тема дня». 110 тисяч кілометрів за 100 днів. Група українських велосипедистів приїхала цю відстань Америкою і Канадою в рамках велопробігу «Чумацький шлях» і зібрала 10 тисяч доларів для ветеранів АТО. Серед них був і тернополянин Сергій Коновал, який сьогодні є гостем нашої програми. Але перш ніж ми з ним поспілкуємося, я пропоную переглянути сюжет, як це все було. Українці прилетіли до міста Нью-Йорк. Звідти з речами та велосипедами автомобілем поїхали до Вашингтону, де зустрілись із послом України у Сполучених Штатах Америки. Я хотів би сказати, що така ідея, вона прекрасна. Це Чумацький шлях в Америці, це те, що потрібно для того, щоб не тільки зблизити українців та американців, а також донести правду про те, як розвивається країна. Яке є майбутнє. І особливо для нас важливо, що ветерани АТО, ті, хто знає точно, що зараз важливо для країни, беруть участь у цьому. Після зустрічі з послом України у Сполучених Штатах Америки учасники прибули у Лос-Анджелес, де й розпочали велопробіг біля пам'ятника жертвам Голодомору. Нарешті ми добралися до цього ключового моменту, де ми починаємо нашу подорож. Частина учасників велопробігу – добровольці. Під час подорожі вони зустрічаються з жителями Сполучених Штатів, Канади та українською діаспорою і розповідають про події на сході України. Вже другий рік в Америці по візі О1. Останнім часом ми закінчуємо документальний фільм про ветеранів АТО, які отримали тяжкі поранення на сході України і проходили реабілітацію в США. Робимо цей фільм для того, щоб покращити і підняти бойовий дух ветеранів АТО, тому що це дуже важливо не здаватися і не ламатися. Зараз виїжджаємо з Балтимора, їдемо до Вашингтона і нас супроводжує поліція. А зараз момент істини. Саме в цьому місці, де я стою, ми проїхали рівно 10 тисяч кілометрів, починаючи від Каліфорнії, від Лос-Анджелеса. Ще лишилось зовсім трошки, приблизно 50 кілометрів, і ми будемо в Вашингтоні. Я все не вірю. У мене навіть велокомп'ютер збивається, він не пише 10 тисяч. Моргає на 9999 метрів. Бачите, навіть для техніки ця дистанція є неймовірною, а ми це зробили. Отже, залишився сотий день. Сьогодні було дуже тепло. Дуже мала відстань, але, ну, як ви бачите, тепло. Я майже його ненавиджу. Ми фінішували, якраз тут пройшов дощик трохи. І так спекотно і волого. Тому ми всі мокрі. Все, ми завершили свій велопробіг. Глядачам нагадую, ми працюємо у прямому ефірі, тож телефонуйте та ставте свої запитання. Сергію, одразу до тебе перше питання. Ти рахував приблизно, скільки міст ви проїхали за цей час? Всім добрий вечір. Насправді, дійсно, дуже велика була відстань. Ми проїхали, взагалі ми так рахували по карті, ми проїхали більше, ніж 400 населених різних пунктів. Ось, були величезні міста, як Лос-Анджелес, там, Сан-Франциско, Чикаго. Ну, і були такі менші якісь там містечка, селища. Ну, загальному кажу, було більше, ніж 400. Це неймовірно велика кількість. Це майже всі штати Сполучених Штатів Америки, чи ні? Ні, насправді штатів дуже багато. Ми можемо глянути на маршрут, попросимо режисера вивести нам на екран. Хто взагалі складав маршрут, хто його планував? Чи це був найважчий маршрут, чи найлегший? Маршрутом розробку кожен учасник команді, він мав якусь свою специфічну задачу. І от, ми бачимо. Маршрутом займався Максим Семак, він його ще в Україні повністю проробив детально. Проробив, що він мав відстань приблизно 10 тисяч кілометрів, що він захоплював всі міста великі, де живе українська громада. І щоб він був таким чином побудований, що ми їхали
по, скажімо так, найбезпечнішим дорогам, через те, що в Америці існують хайвеї, це так як наші траси, то рух по них для велосипедистів не дозволений. І нам треба було шукати то якісь другорядні дороги, якраз він це все розробив детально, там прорахував, що кожен там сьогодні ми на 150 кілометрів, другий день 160, там, інший день 140, і там ночуємо в цьому кемпінгу, в тому кемпінгу, там на стоянка. От, це все в Україні було зроблено. Ми бачили перший день ваш і останній день. Ага. І коли в голові звучить цифра, що ви проїжджали за день 140-150 кілометрів, це трохи лячно, оскільки якщо один раз так в день проїхати, це ще нормально. Але кожного дня впродовж всього літа. Насправді дуже важко було їхати перші тижні через те, що ми приїхали в іншу країну, у нас була акліматизація до часового поясу нового, там різниця 10 годин. І так, нагрузки перші дні були такі трохи для нас важкі, ми там їли як коні, дуже багато продуктів, харчів з'їдали, але десь, думаю, за 2-3 тижні ми вже привикли і, в принципі, наступні періоди часу, ну, організм взагалі людський, він дуже набагато він витриваліший, ніж всі думають. І коли людина попадає в якусь таку стресову ситуацію, вона через певний період часу вона адаптується і вона вже може долати такі зусилля, які б раніше вона не могла уявити, так що це цілком реально. Через те, що ми всі учасники, ми не є якісь там велосипедисти професійні, які там їздять на змаганнях, ми є аматори. Можна так сказати, ми використовували наші велосипеди як транспорт для пересування, і також, коли ми мали вікенди, вихідні якісь, ми собі просто робили якісь там довгі поїздки в сусідній області. Ну, я їздив там в сусідню область, там Львівська, Хмельницька, маю на увазі, там Чернівецька, там в Румунію. Ну, найближче тобто ви пробували спочатку себе? Так, звісно, через те, що треба якось зрозуміти, чи це є твоє. Через те, що можна сісти на велосипед і сказати, о, я їду, але потім ти розумієш, що велосипед трошки не твоє, то треба просто відчути це. Що тебе змусило взагалі взяти участь у такому велопробігу? Адже, як ти потім написав, ви проїхали більше, аніж відстань летіти від України до Америки, так? Так. Дійсно, виходить, ми коли сіли в літак, вже летіли назад в Україну, в Нью-Йорку, в аеропорті, там є така табличка, моніторчик, і там показано, скільки кілометрів лишилося летіти. І в аеропорту була відстань 7914 кілометрів. Це з Нью-Йорка до Києва. Відстань. Тобто на 2000 менше, ніж приїхали ви на велосипедах. Так, приблизно так. От. І так, і було смішно, так би я там фоткав, тобто іді показував, що тут його клас. Якби ми була суша або якісь місці розикат, то ми могли би доїхати. Ну, насправді це дуже цікаво, і в першу чергу хочеться дізнатися, яка була основна ваша мета, адже ви кілька цілей переслідували в цьому велопробігу. Що було важливішим, і завжди важкі моменти були на першому місці? Нас було декілька цілей, і вони, я думаю, всі рівнозначні між собою. От. Перша ціль – це ми хотіли робити промоцію України через те, що Штати, Канада, там є багато, ну, українці, які мають коріння українське або переїхали з України, вони далі цікавляться Україною, зазвичай вони там вболівають за неї. Але є дуже велике корінне населення, американці, які про Україну дуже мало чого знають. От, і ми хотіли донести їм інформацію, що є в світі така країна, вона дуже є красива, дуже класна. Правда, зараз ми проживаємо дуже складні часи. От, і розказати про війну на Сході, розказати те, що хоч нам зараз важко, але ми все одно боремося. І взагалі, щоб наша держава могла рухатись вперед, ми б хотіли консолідуватися з іншими країнами, які би нам помогли. Хочеться, власне, запитати про ці зустрічі із діаспорою. Як вони виглядали, як це відбувалося, про що ви там говорили? В кожному місті, в великому місті, ну, в принципі, навіть в якихось середніх містечках ми були такі, як Баффало, Сіракузи, Нью-Хевен, там ми ще, будучи в Україні, знаходили контакти людей, з ними домовлялися про зустрічі, і ті вже люди, вони організовували, збирали громаду, запрошували людей, і десь там в українському домі, або десь в церкві, дуже багато українців, вони в Америці, Канаді мають українські церкви, і там у них є спеціальні актові зали, ми там дуже часто робили зустрічі наші, куди приходили всі бажаючі, приходили ті самі українці, які переїхали, приходили американці, канадійці, приходили просто любителі велосипедів, їм було цікаво теж послухати, і ми з ними спілкувалися, розказували,
про Україну. Про що вони найчастіше запитували вас? Дуже багато українців, вони, ну, саме цікава, саме болючіша тема – це війна на сході країни, через те, що вона вже триває дуже довго і надзвичайно довго, і просто-напросто багато взагалі з громади, вони активно допомагають до цього часу, відпосилають гуманітарну допомогу. І їм дуже цікаво знати нашу думку, взагалі, коли це все закінчиться. Ну, ми не могли дати їм цю відповідь на це питання, але знаю точно, це закінчиться тоді, коли все більше і більше людей вони просто об'єднаються заради перемоги і гуртом якось подолаємо цю проблему. Вони були скептично налаштовані стосовно того, що робиться в них на батьківщині? Ні, розумієте, люди, які прийшли на зустріч, люди, які, ну, я не заперечую, що, можливо, десь в Америці є такі, там, що їм байдуже, чи скептично, ну, такі люди, вони не приходили на ці зустрічі, їм не було сенсу туди йти. Туди приходили ті, хто хотіли побачити людей з рідних земель, почути щось про рідний край. Ну, дуже багато, чесно, людей, вони сумують за Україною і навіть які там живуть 20 років, вони все одно мають якусь таку мрію, візію, що там, коли що вони... Що вони коли-небудь повернуться. Так, вони коли, багато хто планує, коли вони вийти на пенсію, маючи навіть американське громадянство, просто вже вернутися в Україну і в Україні вже жити далі. Одна із цілей цього проєкту була зібрати допомогу, кошти ветеранам АТО. Як вам вдалося зібрати цю суму? Ви собі ставили за мету зібрати от саме 10 тисяч і не менше? Ну, дивіться, так, ми збирали кошти для людей, які потерпіли внаслідок війни на Сході. І всі кошти, які ми збирали, це було, скажімо, два таких моменти, як ми збирали. Перший – це донейшн, це ми на зустрічі, просто люди, які мали бажання. Жертви давали. Так, вони мали бажання якусь суму лишити, вони лишали. От. А другий спосіб – ми з України привезли дуже багато сувенірів. Ми мали футболки, свічки, годинники, прапори, різні там такі патріотичні наклейки, книжки мали навіть на англійській мові про Україну. От. І ці люди, які на наших зустрічах були, вони могли підійти і придбати ці книжки. І от ми там розділили, що половину з продажу тих товарів ми витрачаємо на забезпечення нашого пробігу, на харчі, на продукти, на ночівлі в кемпінгах, от. А половину ми відкладаємо на благочинність. От, і ну, так співпало, що там 10 тисяч з хвостиком, то збиралися на допомогу. Ну, це неймовірно добре, це чудово, і ви вже будете передавати найближчим часом ці кошти, чи вже це зробили? Ні, ще яким це чином не зробили, ми будемо їх передавати, але ми їх будемо передавати не в вигляді коштів, ми вирішили, а в вигляді, за ці кошти передбувається гуманітарна допомога. Наприклад, ми будемо допомагати сім'ї Білоусових, це будинок сімейного типу, чоловік, жінка, вони усиновили 9 дітей. От, і коли почалася війна, вони змушені були переселитися, вони переселилися в Київську область, їм там виділили земельну ділянку, і вони почали будівництво будинку. От, відповідно, ми там закупимо їм там будівельні матеріали на ті кошти. Можливо, вони наймемо якихось робочих, які там будуть робити якусь специфічну роботу. Там. От, і таким чином ми хочемо їм допомогти, бо коли люди не скиглять, а починають самі щось робити, то ми вважаємо, що це їм допомогти, це просто потрібно. Вони своїми силами працюють, пробують змінити своє життя на краще, і ми хочемо таким людям допомогти. Про сильних людей. Хочеться, щоб ви трошки нам розказали про вашу команду. З кількох людей вона складалася? Хто брав участь у цьому велопробізі? І що це були за люди? Добре. Сам початку у нас було 8 людей. Я з Тернополя, 6 учасників з Києва і ще Дмитро Трокін, він з Херсона. І ми таким складом, в принципі, їхали до Торонто, а в Торонто до нас приєдналися ще двоє учасників з Києва. От. Так що... Ми маємо на фото зараз можливість глянути. Тут всі чи не всі? Ні, ну тут зараз на цьому фото, то виходить, це в Лос-Анджелесі ми фотографувалися на початку самого велопробігу. То тут нас є 8, а вже в Торонто ще двоє долучилися, і нас вже було трошки більше. Але багато людей, це ну, з України маю на увазі, що, але багато людей мали змогу
з нами там проїхати трошки. Багато було бажаючих, і вони там з'їхали на півдня, там, наприклад, там 30 кілометрів були, що цілий день їхали. От, щоб так ніби разом, ми там в дорозі їхали, між собою спілкувалися. От, було таке живе вже спілкування не на зустріч, а вже в такому процесі робочому. Бачимо, з вами також їхала дівчина. Ага. Як їй було в чоловічій суто компанії? І встигала вона? Не доводилось чекати? От ми мали з собою ще таких три українські суперкласні новинки, суперкласні велосипеди. Один з них, який був електровелосипед, Delfast. Це українська фірма Delfast, яка виготовляє електровелосипеди. І вони розробили, скажімо, такий прототип. Він є в одному екземплярі взагалі в світі. Який електровелосипед занесений в книгу рекордів Гіннеса. Ну, ми можемо також глянути. Okay. Попрошу режисерів нам показати, щоб наші глядачі також знали, про що йде мова. Електровелосипед, так? Оцей от, чорний. Так, чорний, Delfast. Він особливий тим, що він каже, він занесений в книгу рекордів Гіннеса, як велосипед, який приїхав 380 кілометрів на одному зряді. Це дуже багато через те, що зазвичай електровелосипеди вони приїжджають там 80, 60, там, до сотні кілометрів, а оцей проїхав таку скажену відстань. І розробники цього велосипеда, вони нам дали, скажімо, тестувати його, в прямому сенсі тестувати, бо він їздив, коли намотав ці 360 кілометрів, він їхав по треку в закритому приміщенні, там, де була комісія, яка це все рахувала. А ми вже його випробовували в реальних умовах, коли там холодно, жарко, дощ падає, болото, грязюка, погана дорога, високі підйоми, спуски. І так, він цю відстань прожив. І так, це крутий велосипед. Ну, взагалі, хочеться дізнатися, які ще труднощі були. Я знаю, що у вас також велосипед на ходу розвалився майже, так? Ну, вам не то, що розвалився. Я приклав певні, скажімо, не зусилля до того. Через те, що ми їхали, і це було, скажімо, десь третій тиждень приблизно. І було дійсно важко через те, що взагалі моя специфіка, я знімав відео, потім вечором ті відео мусив обробляти, монтувати, навіть відправляти в Україну. І, скажімо, той період часу, який я би міг відпочивати там, то мені треба було працювати. І я не висипався дуже. І одного прекрасного дня, коли ми вже доїжджали до кордону з Канадою, там, виходить, був спуск такий хороший. І спуск всі розганяються, а попереду світлофор був. Я просто був дуже невиспаний, дуже неуважний в той момент. Я якось так пропустив той момент, коли всі почали гальмувати. І я коли вже зрозумів, що вже всі гальмують, то вже було трошки пізно, я теж вчив гальмувати, але вийшло до тебе. Я зрозумів, що вже все, ну, не встигну, я почав якось обминати інших велосипедистів, щоб не стукнутися. І мені майже це вийшло. Я їх всіх минув, а от перший, який стояв, то я все-таки через нього перечепився, я вилетів, і мій велосипед теж впав. Ну, в принципі, Але ти не постраждав? Ну, там трошки синяків, трошки там шкіра здерла. Ну, нічого страшного. От велосипед, то він постраждав дуже сильно. Там вилка передня, вона погнулася, задня перекидка передач розвалилася. Тобто їхати на ньому вже не можна було, і потрібно було шукати так, терміново новий. Ми знайшли знайшли майстерню велосипедну. От, але там сказали, що за цей ремонт вони хочуть дуже багато. Ми в Канаді вони захотіли 600 канадійських доларів за ремонт. І я просто думаю, як так, якщо в Україні цей велосипед він коштує 200 доларів, а ціна ремонту в Канаді 600 доларів. Так, ціна ремонту набагато більше виходить. Просто там йдуть такі деталі, що в них не було. І ще плюс в Америці, в Канаді взагалі там якась робота, там, коли тобі щось ремонтують, ще щось, то воно дуже дорого ціниться, і відповідно ціна така була космічна, і ми так сказали, ні, відмовились через те, що це було нереально зараз заплатити 600 канадських доларів. А де ж ви тоді новий взяли? Так, і потім ми з цією проблемою були, і ми якраз там, виходить, кордон, і зразу за кордоном є таке місто Ванкувер. Це в провінції Британська Колумбія, саме більше місто. І там в нас якраз була зустріч з українцями, які там живуть, і вони побачили, яка в мене проблема. Вони вирішили мені допомогти, і вони там сконсолідувалися, скинули з грошима трошки, і ми знайшли вживаний недорогий велосипед в Канаді, в Ванкувері, і вони мені його придбали. І він досі живий? Так, і він дуже класний. Він там ще 2003 року випуску, ніби як така ще стара модель, але він дуже є класний.
І я на ньому далі вже всю відстань проїхав без проблем. Як насправді виглядав один день велопробігу «Чумацький шлях»? Ми маємо можливість переглянути зараз у сюжеті, а тоді повернемося у студію. Виспалися, і зараз будемо їхати далі. Ну, поїхали. Учасники велопробігу виїхали із міста Сан-Мігель, де вони ночували. Звідти рушили на розлом Сан-Андреас у Каліфорнії. Зараз проїжджаємо таку ділянку дороги, де дуже вітряно. Зліва від нас, не знаю, може кілометрів 5-10, знаходиться океан. Звідти дуже тверд сильний вітер. Машині потужний, що просто-напросто проти нього їхати, крутити педалі на рівній дорозі, ну, майже нереально. Далі вирушили на зустріч із представниками української діаспори. Дуже важкий день. Ми маємо сьогодні встигнути на 12:00 на зустріч. Нас зустрічають велосипедисти, а потім буде пікнік в нашу честь. Тому треба поспішати. Всім привіт! А зараз наш друг з України Міша проведе нам екскурсію по Google. Українець Михайло Симбірський з Харкова, який проживає в Америці 20 років, привів учасникам велопробігу екскурсію по корпорації Google. Такі подорожі – це зустрічі, в першу чергу, з українцями, які себе реалізовують, на жаль, не в батьківщині, але успішно. Хочеться дізнатися, які цікаві такі особистості були ще, окрім цього, з якими українцями ще зустрічалися? Які запам'яталися після таких подорожей? Ну, в принципі, практично в кожному місті, коли ми зустрічали дуже якихось цікавих таких українців, які дійсно пробують себе реалізувати, і їм це вдавалося. В Лос-Анджелесі ми спілкувалися з хлопцем, який космічний інженер, він там працює в НАСА, він там навіть входить в проект по колонізації Марсу, він там входить в топ-100 кандидатів, які потенційно полетять туди. І це класно через те, що це майбутнє світу, і просто спілкуватися, розпитувати, це дуже цікаво. А були ми в Сіетлі, то там був чоловік, то він має свою приватну фірму, яка займається запуском спутників космос. Це дуже круто. В Ванкувері ми спілкувалися з чоловіком, який там має, не знаю, яхту, як то правильно сказати, він там по Тихому океані нею плив до Австралії. Так що, ну, дуже в кожному місті, якщо таке добре подумати, то в кожному місті є якась людина або навіть пару людей, в яких біографія дуже цікава, і вони можуть щось таке розказати, що ти слухаєш, думаєш, о, круто. З відеосюжетів ми бачили, що дуже багато у вас було всяких цікавих моментів, пригод. Хочеться дізнатися, що запам'ятається після такого проведеного літа найбільше. Ну, насправді, кожен новий день – це була якась пригода. Через те, що кожен день ми там вставали і з нами щось траплялося. От. Було дуже важко, якщо чесно. Ми там от їхали в Каліфорнію, там була жара плюс 47 градусів. І в нового зучасників, от Діма Трокіна, що з Херсону, от у нього заднє колесо, камера просто не витримала. Ну, повітря, воно коли жарко, воно розширяється, і заднє колесо в нього вибухнуло. Да. Це було на ходу, чи ні? Ну, воно не так вибухло, що був. Ну, там просто хлопок такий був, і все, і чуємо, що пішло, треба міняти камеру. Їхали ми через гори Британської Колумбії, нас всіх там лякали, що там купа медведів. Ну, там дійсно багато медведів, але нам пощастило, ми ще жодного не зустріли. Не зустріли. Ну, там є які медведі, є чорні медведі, це такі медведі, їх там можна палкою відігнати. Вони невеликі, такі трохи боягузи, а є грізлі медведі. Ну, вони там кожну людину сприймають. Тих вже треба боятися. Так, вони там людей сприймають як потенційну закуску, так що вони здорові такі. Я в Ванкувері фотографувався коло такого стенду, там ніби показано.
ріст медведів, там якийсь вид медведів, потім чорний медведь, якийсь ще медведь, там такий медведь грізлі такий, не дістаю, коротше, до верху. І виходить так. І ти від нього втікти майже нереально через те, що він може ривком розмінятися до швидкості 60 кілометрів, коротше, він плаває краще, ніж люди на дерева вилазять, Але це, на щастя, все було добре. Але в горах ми їхали, то нас 3 дні підряд заливав дощ. Ми їхали, ми всі були мокрі, зупинялися, розкладали намети, залазили в наші намети мокрі, зранку просиналися. Намети багатьох протікали, бо вже не витримали тих опадів. І з тих складаєш, він весь мокрий, з вечором знову розкладаєш, залазиш. І так 3 дні, коротше. Поки ми не доїхали до Калгарі, а в Калгарі там вже якось погода помінялася і вже було тепло. Це неймовірно. Слухайте і слухайте. На жаль, програма наша не така довга, мусимо завершувати, але хочеться, щоб на кінець ви нагадали нам, де ще можна дізнатися більше про Чумацький шлях. І знаю, в Києві також буде репрезентація. Так, через зараз от у нас є такий план. Ми хочемо в Україні розказати українцям про, про діаспору, про імміграцію, яка там є, через те, що дуже, дуже багато людей, вони зберігли цінності, культуру, церкви, різні музеї українські, пам'ятники. І воно настільки сильно потужне, що ми вирішили, що треба про то розказати і тут. І от з одних тих моментів ми 20-го числа будемо в Києві в американському будинку розповідати про нашу подорож, розповідати про українців, будемо розказати якраз про таких, які щось досягнули дуже круте. І це все буде от 20-го числа в Києві. Я дуже дякую за розмову. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Сергієм Коновалом, учасником велопробігу «Чумацький шлях». Сподіваюся, ви надихнулися цією розмовою, а ми з вами зустрінемося, як завжди, на телеканалі ТТБ о 19:20. До зустрічі.